Отже, шановні учасники, члени журі, шановні експерти, які приєдналися також до нас, я хочу розповісти дещо про цей конкурс. Він відбувається вже друге. Започаткований він був у 2023 році Українським ядерним товариством за участю Ради молодих вчених при відділенні фізико-технічних проблем енергетики НАН України та Ради молодих вчених при відділенні ядерної фізики та енергетики НАН України. До організації проведення цього конкурсу долучаються провідні компанії галузі, і ми щиро вдячні нашим партнерам НАЕК «Енергоатом», групі компанії Energy Safety Group, компанії Phoenix Contact Україна, які щороку з нами. Цього року підтримати конкурс зголосилися також Американське ядерне товариство та один з найкращих технічних університетів світу – Масачусетський технічний інститут. Ми також щиро вдячні за підтримку нашим колегам з Інституту проблем безпеки АЕС, з Інституту ядерних досліджень, Харківського фізико-технічного інституту, Національного університету Одеська політехніка. Цей проект спрямований на підвищення мотивації молодих науковців, студентів, аспірантів та фахівців підприємств атомної галузі до створення інноваційних рішень, розробок, підходів, які сприятимуть покращенню виробничих процесів, розвитку ядерної енергетики, ядерної науки та технологій. І тому нам надзвичайно приємно, що цього року серед учасників фіналу знову фахівці провідних організацій і підприємств галузі, зокрема ХФТІ, Інституту проблем безпеки АЕС, Харківського національного університету імені Каразіна та Рівненської АЕС. І також один з учасників цьогорічного конкурсу представляє компанію Radium Energy Polska. Thomas, we are pleased to welcome you among the participants of our contest. І ми щиро раді бачити наше журі фахівців, які дійсно знаходять час і можливість долучитися до організації цього конкурсу і, зокрема, до проведення цього фіналу. Наше журі представляють Юрій Шейко, тимчасово виконуючий обов'язки першого віце-президента, технічного директора, виконуючий обов'язки члена правління НАЕК «Енергоатом», Олександр Депенчук, директор з ядерної та радіаційної безпеки НАЕК «Енергоатом», Олександр Мазурук, технічний директор групи компанії Energy Safety Group, Андрій Максимець, генеральний директор компанії Phoenix Contact Україна, Володимир Калачик, директор спеціалізованого підприємства УДВ «Ізотоп», Володимир Кравченко, завідувач кафедри атомних електростанцій Національного університету Одеська політехніка, Анатолій Носовський, директор Інституту проблем безпеки АЕС, але Анатолій Володимирович сьогодні делегував оцінювання у фіналі своєму колезі Володимиру Борисенку, це завідувач відділення атомної енергетики інституту, доктор технічних наук і вже член-кореспондент НАН України. Отже, конкурсні проекти вже пройшли стадію попереднього оцінювання членами журі і отримали свої попередні оцінки. Зараз же ж учасники представлятимуть свої проекти у фіналі. Кожному учаснику буде надано 15 хвилин для виступу та 5 хвилин для відповіді на запитання членів журі, учасників, а також експертів, які допомагають нам в організації цього конкурсу. Оцінювання учасників кожен член здійснює під час трансляції, і далі ми отримаємо заповнені планки оцінювання для підбиття підсумків. Відеозапис ми здійснюємо також з метою того, щоб надіслати записи нашим колегам, нашим американським колегам. Ми плануємо здійснити невеликий переклад, і колеги зможуть ознайомитися з виступами. Оголошення результатів конкурсу заплановане на 7 травня, куди ми також будемо раді запросити всіх учасників і всіх присутніх сьогодні. Ще нагадаю, що участь у конкурсі беруть проекти у 2 номінаціях – це наукове дослідження та прикладна розробка. Трошечки у нас немає балансу цього року, у нас всього лише 2 наукові дослідження, їх представляє Ганна Редкіна і Олександр Улипкін. Всі інші конкурсанти представляють прикладні розробки. Переможці за кожною з номінацій отримують грошові премії, підтримку в подальшій реалізації та масштабуванні проєктів, і також у нас є такий амбітний план, щоб один з українських проєктів взяв участь у конкурсі, у фіналі конкурсу загальноєвропейського Innovation for Nuclear Europe. Він також спрямований на підтримку інновацій та розробок у галузі. Дякую за мій невеличкий виступ, за те, що ви заслухали його. І я пропоную взяти слово нашим членам журі та організаторам. Пане Данило, будь ласка, вам першому слово як організатору
цього конкурсу, в одному із